Медикаментозне отруєння дітей у Боярці та Умані і трагічні падіння підлітків із висоти у Києві та Кропивницькому. Що відбувається? Це драматичний збіг, чи в країні почали діяти нові віртуальні групи смерті? Будемо розбиратися і спершу матеріал Інни Томіної. Небезпечні ігри з медикаментами і фатальні кроки у безодню з висоти. Статистика дитячих смертей та самогубств останніми днями шокує і лякає. Хороша була, така тихоня, ну, нормальна була, не знаю, може якась ссора. Я її вчора бачила, вона була нормальна, улыбалась, ходила в школі. А сьогодні ми коли узнали, ми в шокі. Так однокласниці говорять про Вікторію. Дівчинці було лише 15. Цього тижня вона випала із загального балкону 15-го поверху свого ж будинку. Квартира, у якій Віка жила з бабусею, розташована на 10 поверхів нижче. У її кімнаті все є. Я сьогодні була перший раз. Там комп'ютер, там все, все, і крісло, і все, все нове, все чистеньке, все нове. Я не можу вам сказати, я не знаю, що сталося з дитиною. Поведінка Віки підозрілою не була. Знайомі кажуть, що вона сумлінно вчилася, була привітною. Що стало причиною трагедії, розслідують у поліції. Справу кваліфікували як умисне вбивство. Так, серед інших розглядається версія самогубства. Однак слідчі не відкидають і схиляння до самогубства, приміром, у соцмережах. І це чи не 10-й подібний випадок, коли діти викидаються з вікон. Останній випадок сьогодні. У Кропивницькому з 7-го поверху недобудови випала 14-річна дівчина. І вік і спосіб загибелі у цих випадках схожі. І ця трагедія не лише в Україні. В Росії теж хвиля підліткових смертей. Їхні родичі говорять про так звані групи смерті в соцмережах або кураторів в інтернеті. Чи так це має з'ясувати кіберполіція? Як і те, чи справді в Україні з'явився новий небезпечний тренд – пігулковий челендж? Містечко Боярка, околиці Києва. Дві семикласниці в туалеті ліцею випили по 40 таблеток спазмолітиків. Препарати купили в найближчій аптеці. Серце однієї з дівчат зупинилося миттєво. Іншу врятували медики. Дівчинці стало краще. Вона може перебувати вже не в відділенні інтенсивної терапії, а у відділенні для дітей. Дівчинка перебуває з мамою. Сьогодні з дівчинкою почали працювати психологи. Що це було? Спроба подвійного суїциду чи намагання привернути до себе увагу? Перше, що дівчинки могли подражати, совершая суїцид. Да, могли. Второе, суїцид мог бути искренним и совершенно четким мотивом уйти из жизни. Но опять-таки, очень редко он бывает искренним у двоих людей сразу одновременно в этом моменте. Та за версією поліції, це було таке наслідування. Мовляв, дівчата напилися пігулок через відео в тіктоку. За інформацією, наданою у відео, було вказано, що треба вжити 40 таблеток цього препарату і подивитися на результат. Дівчата вирішили поекспериментувати на собі ефект від цього препарату. Чи справді було таке відео, чи після трагедії його почали затирати – невідомо. Принаймні, у школі про такий челендж більше ніхто не чув. Тисячу разів пролистувала тікток, і там пусто було, ніяких випив 40 таблеток, і узнай, що буде, і зніми це на камеру. От такого не було. Відео, може, і не було, а от послідовники боярських дівчат з'явилися. Наступного дня у Києві отруївся медикаментами 15-річний хлопець. А в Умані пігулок наковталися троє школярок. Дівчата вирішили провести експеримент після перегляду новин. І соціальні мережі, кажуть поліції, тут ні до чого. Дану версію відкинули, бо з'ясували от такі обставини сімейного, тобто родинного характеру та такі, як сказати, проблеми в коханні дівчаток. Бездумна цікавість, чи спланований суїцид? Хай там як, та відповідальність лежить і на дорослих. Найперше питання, чому підліткам вільно продали пігулки? Та ще й таку кількість. В Умані налаштовані радикально – заборонити в містечку аптекам продавати ліки дітям. А що ж до решти регіонів? В Україні нині жодних вікових обмежень нема. Щоправда, провізор має уточнити в дитину, кому і навіщо та купує ліки. Але чи діє це правило на практиці? Я вважаю це неправильно. Треба ці моменти з батьками обговорювати. Мене мама, якщо вона може попросити, якщо вона хворіє, тільки якщо вона просить. А так я сама не хожу до аптеки. Аліна та Каріна – дві столичні школярки, які це перевірять на наше прохання. Спазмолітики, якими отруїлися діти в Боярці та Умані, наші героїні виносять уже з першої аптеки. Пігулки їм відпустили мовчки. Нічого не сказали. Просто продали. Да. Нічого не спросили.
Звісно, ліки з дитячих рук ми забрали, але така безконтрольність продажу вражає, бо важко уявити таку ж ситуацію в Європі. Там такого препарату без рецепту неможливо купити ні дітям, ні дорослим. Перевіряємо. До аптеки посилаємо сина нашої брюссельської кореспондентки Олени Абромович Велеса. Доброго дня. Мені потрібен... Це для вас? Це для моєї сім'ї. Для сім'ї? А рецепт у вас є? Ні. Взагалі-то потрібен документ від лікаря для купівлі такого типу медикаментів. Інакше ніяк. Дітям ми можемо продати парацетамол, можемо дати льодяники для горла або краплі для носа. Ще крем для тіла чи від засмаги, але серйозніші медикаменти в жодному разі. Схоже, після хвилі отруєнь і в Україні випишуть рецепт безпечного продажу ліків. У парламенті хочуть дозволити підліткам купувати лише вітаміни. Але поки це лише плани. Інна Томіна, Олена Абромович, Олександр Васильченко і Станіслав Кухарчук. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».